Черкаські активісти ходили до прокурорів контролювати їхню роботу. Із минулого листопада, кажуть, в обласній прокуратурі лежить цілий стос звернень і заяв. Зокрема, щодо чисельних сутичок під час зимових мітингів. Чи шукають винних? Вікторія Хамаза. Винні мають бути покарані. З такою вимогою активісти пікетують обласну прокуратуру. Сюди вони написали купу заяв, бо на зимових мітингах добряче натерпілися. Дві машини розгромлені і побитий проєктор, купа людей із синцями. І ви знаєте самі про вогнепальні поранення, скільки людей постраждало. Тому, як для такого невеликого міста, жертв занадто багато. Там же літні люди, ми же літні, ми ж наші. Ось так на початку січня активісти намагалися показати решті містян маєтки тодішнього президента. Та все завершилося побоїщем. Хоч організатори завчасно попередили владу про свою мирну акцію. Міліція виконувала невластиву їй функцію. Доходило до того, що був залучений спецпідрозділ «Грифон», який взагалі не мав відношення і не міг бути на таких акціях. Багато інших людей постраждало, і я не можу дивитися осторонь, як це все просто-напросто може просто закритися, і щоб люди забули. Із плакатами активісти рушають до прокуратури. На зустріч до них виходить заступник керівника. І міліція, яка штовхала людей, страшенно розбила нам проєктор. У мене особисто були синці. І так само «Грифон» там був по якійсь дуже цікавій нам причині. Стосовно цього ви не знаєте зараз? Ну, зараз я вам також зрілу не скажу, але, по-моєму, розслідується ця справа. Далі прокурор запевняє, інші скандальні справи тут розслідують активніше. Підозру вже вручили 6 патрульним і 4 державтоінспекторам. Їх мають відсторонити від роботи. Такі клопотання нині в суді. Та цим, говорить заступник прокурора, не обмежаться. Покарають не лише виконавців. Ми встановлюємо відповідальних осіб від колишнього керівництва МВС. УВС мається на увазі в Черкаській області. І це однозначно буде, я надіюся, найближчим часом вирішено питання про висунення підозри також колишнім керівникам, першим і відповідним заступникам начальника УВС, які курували цю роботу. Інформувати про перебіг справ в обласній прокуратурі обіцяють і надалі. Та активістів це не заспокоює. Обіцяють про всяк випадок навідуватися сюди регулярно. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, Віка новини.